лютого Всесвітній день боротьби з онкологічними захворюваннями. За останніми даними МОЗ, в Україні на обліку понад мільйон людей з раком. Більшість випадків можна вилікувати, якщо вчасно звернутися та розпізнати хворобу. Наприклад, рак молочної залози на першої стадії виліковний у 95% жінок. Натомість кожній четвертій жінці рак грудей діагностують занадто пізно, вже на третій-четвертій стадії, коли ефективність лікування значно знижується. Схожа ситуація і зі здоров'ям чоловіків. У 21% випадків рак простати виявляють, коли вже є метастази. А як часто обстежуються дніпряни на онко, дізнаємось просто зараз. Колись мій чоловік хворів онко, тоді і ми перевірялися. Це було 5 років тому. А як часто ви проходите медичне обстеження? О, 2 рази на рік. А чому так? Ну як, для себе дуже добре. Я працюю в такій структурі, що мені потрібно 2 рази на рік проходити медичне. А якщо б не потрібно було, якщо б працювали в іншій, то не потрібно? Раз на рік. Обов'язково, обов'язково. Мені цікаво моє здоров'я, але я як би рідко обслідуюсь. Коли треба, так обходимо. А коли треба? Ну як, мені вже 82 роки, так вже ж возраст, пан, куди дінеться? Раз на рік. А чому так? Поки що нічого не безпокоїть. І ходити до лікаря тільки коли щось заболить, так? Ну да, а як би зачем нарушати все остальное? Нічого не болить, все хорошо. Не перевіряємося. А чому не перевіряєте взагалі? Ну, тому що прийде время, будемо перевірятися. Да. А зараз нічого не болить, так що до лікаря можна не йти, так? Ні, не болить. До лікаря не будемо йти. Щороку. Чому так часто? Тому що це потрібно для мого здоров'я. Ви по власному бажанні, так, це робите? Так. Та ніколи. Як захворію, так і проходжу. А чому так? А навіщо? Та щоб знати, що все ок або не буде. Якщо заболію, я буду знати, що в мене не ок. То тільки що я з нього прямо йду. Так? А да. По стану здоров'я або просто? По состоянию здоров'я, ну, винуждает. А якщо б нічого не боліло, не пішли? Скоріше всього, ні, знаєте. Ну, так просто ради профілактики, мабуть, ні. А на онкозахворювання теж не перевіряєтесь? На рак? Так. Ні, не перевіряюсь. А чому? Ну, це, мабуть, у нас менталітет такий, знаєте, поки не стрельне, поки не прижмет, як сесію здавати в останній момент в університеті. Так же самое, ну вот, пока там дата экзаменов, там, за 2 дня тебе не поставить в безвыходную ситуацию. Так же самое по состоянию здоровья, возможно, такое же отношение. Ну, надо просто менять к этому подход, и тогда будет хорошо.